Садибу 19 століття на вулиці Хорива, 2 на Подолі забудовник хоче позбавити статусу пам'ятки архітектури місцевого значення. На цьому місці будівельна компанія «Конвалія Нерухомість» планує звести офісні приміщення з підземним паркінгом. Раніше Київський окружний адмінсуд зняв із садиби статус пам'ятки архітектури, однак Мінкульт подав апеляцію. Сьогодні 6-й апеляційний адмінсуд Києва переніс розгляд справи на 18 лютого. Держава має прийняти закони, щоб змушували власників, приватних власників подібних садиб робити реставрації за власні кошти, щоб була кримінальна відповідальність, якщо вони допускають руйнування цих садиб. І якщо вони щось обіцяють місту, вони мають це виконувати.